У районі Бахмутки на Луганщині більше сотні українських бійців потрапили в оточення. Є вбиті та поранені серед бійців Збройних сил та Нацгвардії. Про це повідомляє голова Луганської ОДА Геннадій Москаль. Позиції військових обстрілюють козаки з 20 танків та 20 гармат і ПЗРК. Вони переховуються у лісосмузі. Підмога, яка йшла до бійців, потрапила у засідку. Точних даних про ситуацію біля Бахмутки немає, бо до місця бойового зіткнення неможливо дістатися через постійні обстріли з важкої техніки, які ведуть бойовики.